Добрий вечір. Субота, 18 березня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. І спочатку коротко основні теми випуску. Навчання для резервістів. Близько 1000 чоловіків з усіх районів області проходять військовий вишкіл на полігоні. Чи з'явиться найближчим часом на території міста нове кладовище? І головне, в якому районі? Запитань багато, остаточних відповідей немає. Зустріч громади з владою. Дизайн-код вулиці Соборної презентували у Миколаєві. Що це? Далі у випуску. Новини спорту. Одразу 3 призові місця посіли миколаївські борці на змаганнях у Луцьку. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. Розпочинаю з подій на сході країни. Кількість обстрілів у зоні проведення антитерористичної операції зростає. За минулу добу зафіксовано 112 пострілів. В результаті загинуло 4 українських бійців. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається складною. Кількість обстрілів збільшилась. 112 разів російські терористичні війська обстріляли позиції Збройних сил України, у тому числі з використанням важкого озброєння. На Маріупольському напрямку по позиціям українських військ поруч Лебединського, Широкиного, Гнутого та Водяного ворог вів вогонь з мінометів калібру 120 та артустановок калібру 122. Опорні пункти неподалік Талаківки Чермалика потрапили під вогонь мінометів калібру 120. По укріпленням поруч Мар'їнки та Красногорівки російські окупанти вели вогонь з гранатометів, мінометів калібру 82 та 120 мм, а згодом долучили до обстрілів потужні артилерійські системи калібру 122 та 152 мм. На Донецькому напрямку ворог здійснив 10 обстрілів позицій поблизу Авдіївки з важкого озброєння, танків та мінометів калібру 120. Під обстріл потрапив мікрорайон Старої Авдіївки. Укріплення поруч Опитного і Новгородського ворог накрив вогнем з мінометів калібру 82, а неподалік Луганського з артилерійських систем калібру 122 мм, мінометів та озброєння бойової машини піхоти. Поруч Верхньоторецького та Невельського по позиціям сил АТО вели вогонь міномети. На Луганщині російські окупанти били з мінометів та СПГ в районі Новозванівки, Славного та Катеринівки. За добу загинуло 4 українських захисників, ще 3 отримали поранення. Злагодження підрозділів територіальної оборони, навчання для резервістів розпочались сьогодні на одному з військових полігонів Миколаївщини. Як готові до екстремальних умов колишні строковики, бачила і наша знімальна група. З самого ранку на полігон з'їжджались представники кожного з районів області. Це резервісти, які відслужили строкову службу або ж частину свого життя віддали армії, мають військові звання. В будь-якому випадку про армію знають не з чуток. Сергій Маслов – майор артилерії, зараз викладає в школі. Люди в цих ротах комплектуються з різних родів військ, можуть бути танкісти, артилерісти, але бойове злагодження, вони повинні відчути, що вони одне ціле, один підрозділ, ну і в принципі заняття дуже цікаві. Кожним районним підрозділом командує голова райдержадміністрації. Саме йому потім передавати досвід таких навчань на місці. Якщо ми зараз не приймемо, ми не брали участь в цих навчаннях, от нам, мені, голові адміністрації, треба проводити такі навчання в районі. Усього ж на навчання приїхало майже 1000 резервістів. 2 дні вони житимуть у наметах в умовах максимально наближених до бойових. До речі, саме це учасники змагань відчули одразу під час шикування. Вітальну промову голови облдержадміністрації перервали постріли та вибухи. Такий сюрприз підготували десантники 79-ки. Очільник області, який є головою Ради оборони, проаналізував дії резервістів. Вона трошки встряхнула всіх, зарядила позитивом. Всі зрозуміли, що це не гра, це польові умови. От. І зараз вибудовується оце територія наметового містечка. Це командний пункт, ви бачили його зараз. Це там, зараз теж я хочу, щоб потім ви показали глядачам, що там вибудовується інший містечко, де взагалі буде проходити певні дії. Сама ж програма навчань доволі насичена. Підготовлено 20 локацій. Розробляв її, як і планування табору, сам губернатор. Спирався на власний військовий досвід. Вони максимально, дійсно, вони максимально наближені. Чому? Тому що, ну дивіться, да? По-перше, працює диверсійна група. По-друге, ми зараз створили антидиверсійну групу. По-третє, працює їх розвідка, працює вже, зараз вже починає працювати наша розвідка. Друге питання, що з першої години ми переходимо на режим. І ви це теж побачите. Тобто все буде відбуватися по паролях, пересування по лагерю, по табору буде теж по паролях.
Першим пунктом стали стрільби, причому зброя бойова. Для деяких учасників навчань це перша спроба стріляти бойовими. Прошу в першу чергу міри безпеки. Сьогодні всі ви будете тримати в руках зброю, бойову зброю, не навчальну. Тому керівнику на навчальних місцях особливу увагу безпеку поводження зброєю. Відпрацювання інших локацій відбуватиметься не за годинами, а також спонтанно, як і диверсія. Наступного дня штаб навчань підіб'є підсумки, проаналізує слабкі та сильні сторони загонів тероборони. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І напередодні під Миколаєвом сталася дорожньо-транспортна пригода. В результаті спалахнули два вантажних автомобілі. На місце події виїхали рятувальники та поліція. За 10 кілометрів від міста зіткнулися дві вантажівки. Аварія сталася на ділянці траси М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. У напівпричепі одного з автомобілів був вантаж сухої фарби. Наявність легкозаймистого горючого матеріалу сприяла швидкому розповсюдженню вогню. По прибуттю до місця ДТП було встановлено, що за результатами ДТП також виникла пожежа двох вантажних автомобілів на площі 40 метрів квадратних. На гасіння пожежі було подано два стволи, задіяно 5 одиниць техніки та 20 чоловік особового складу. В результаті пожежі постраждалих немає. Завдяки оперативному реагуванню рятувальників пожежа не розповсюдилась і була ліквідована. У результаті ДТП постраждала лише техніка. Одній із вантажівок відірвало кабіну, інша зазнала значних механічних пошкоджень. Наразі з'ясовуються обставини події. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем – бути чи не бути новому кладовищу у Миколаєві. Сьогодні зранку жителі мікрорайонів Кульбакине та Широка Балка зібралися на, так би мовити, громадські слухання. Хоча представники міської влади запевняють – це не так. Громадські слухання ще попереду. А ця зустріч з громадою – це відкритий діалог та можливість задати питання та почути компетентну відповідь. Незважаючи на суботній ранок, біля міського палацу творчості учнів багатолюдно. Миколаївці з віддалених районів міста з'їжджаються на автобусах. Місце розташування майбутнього кладовища – головна тема зібрання. Так як ми в письменному виді не отримали відповіді від людей, які живуть на цій території, ми вирішили в рамках цього постановлення провести інформаційні публічні мероприятия в рамках общественних слушань. Перед початком – обов'язкова реєстрація. Ім'я, прізвище по батькові та паспортні дані. Потім усі відомості вносяться до єдиного списку. Вже відомо про понад 1000 осіб. Люди прийшли висловити власну думку щодо будівництва нового кладовища. Чому проти? Тому що, ну, во-первых, це дуже близько до мам. Во-вторых, кладбище будет находиться на холме. То есть понятно, что все, что будет разлагаться, все трупные яды будут стекать в низину, к домам поближе. Во-вторых, у нас настолько нехорошие трубы проходят, и настолько близко там расположены сточные воды, насколько я знаю, что тоже от этого пользы никакой не будет. В залі немає вільних місць, усі проходи зайняті. Більшість присутніх – це мешканці мікрорайонів Кульбакине та Широка Балка. У президії – миколаївський міський голова Олександр Сінкевич, його заступники, головний архітектор Миколаєва Ганна Палеха, директор комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба» Михайло Трофанюк та депутати міської ради. Запросили на сцену і представника від громади. Давайте не превращати сьогоднішнє собрання в какие-то там политические игрища. Нам нужно решить вопрос, решаем, не кричим, не перебиваем, работаем толерантно, быстро, решаем вопросы и расходимся. Головний архітектор Миколаєва Ганна Палеха представила присутнім 5 варіантів місць, які розглядаються сьогодні міською владою під розміщення нового кладовища. Серед них – село Калинівка, село Корониха, мікрорайон Матвіївка, вулиця Херсонське шосе та мікрорайон Кульбакине, який вже став скандальним у зв'язку з протестами місцевих жителів. В той же час директор комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба» Михайло Трофанюк зауважив – через 2 місяці не буде де ховати людей. На території міста є 14 кладовищ, втім, тільки одне відкритого типу. Тому ситуація критична. На даний момент захоронення відбувається безпрепятственно на новому Матвіївському кладовищі, де наряду з погребенням умершого чоловіка,
обеспечивается также рядом еще одно место, и проблем на данный момент с захоронениями нет. Но есть проблемы с самим этим объектом, поскольку он не приспособлен к такой нагрузке, подъездные пути легко размокают, и территория его скоро закончится. В результаті виступів та спорів учасники слухань проголосували на підготовлених бюлетенях, в яких пропонувалося вибрати, де бути міському кладовищу, що робити з територією біля мікрорайону Намив, житлові будинки, парк, промислова зона або цвинтар, і чи будувати в Миколаєві крематорій. На зауваження присутніх про те, що в залі більшість людей – це жителі мікрорайонів Кульбакине та Широка Балка, і чому вони повинні вирішувати за все місце, де буде новий цвинтар, міський голова зазначив, що тут не приймається жодного остаточного рішення. Користуючись нагодою, опитується громадськість. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Городяни вже звикли до розмаїття рекламних вивісок уздовж усієї пішохідної вулиці міста Соборної. Агенція розвитку Миколаєва спільно з небайдужими до місцевої архітектури презентували дизайн-код головної вулиці міста. Чи зможуть рекомендації щодо утримання вуличної реклами зробити її більш привабливою для неспішних прогулянок? Дизайн-код – це ілюстрований набір правил. До них входять проєктування, вимоги, рекомендації з питань фізичного розвитку певної місцевості. Дизайн-код рекламних вивісок дозволяє різним людям слідувати єдиним правилам. Розробка дизайн-кодів – це общеприйнята річ, яка є у багатьох містах Северної Америки, Європи, взагалі світу. Недавно вона почала з'являтися і на постсовєтському пространстві. В першу чергу ми звернулися к опыту других городов Украины, которые уже разработали подобные рекомендации. Яскраві приклади презентабельної реклами з історичних центрів українських міст знайомі багатьом. Історія, культура та навіть географічне розташування завжди мають значення. Це демонструють такі міста, як Львів, Чернівці, Одеса та Вінниця. Город в этом плане молодой. Вот, я считаю, что нельзя запрещать предпринимателям делать ту вывеску, которую они хотят. Единственное, что нужно им рекомендовать, как-то помогать, вот, направлять, чтобы эти все-таки вывески были эстетичны и не портили фасад, не были такими жутко кричащими, как некоторые. Саме тому подібний документ впорядковує візуальний образ кварталів і вирішує суперечки підприємців. До того ж, зобов'язує дбайливо ставитися до культурної спадщини. Це дозволяє не перетворювати місто, а особливо його центр, в ринок і заздалегідь продумати, якою буде вивіска. В першу чергу, це потрібно внедряти безконфліктно, працювати з підприємцями, які самі готові изменить свои вывески, чтобы другие увидели, что это красиво, это привлекает дополнительное внимание, и если это станет модным, то и другие подтянутся. Ще наприкінці минулого року зацікавлені у проєкті архітектори та дизайнери плідно попрацювали над реальними комерційними закладами центральної вулиці. Тож у проєкті докладно висвітлені проблемні питання фасадної реклами, яка в більшості випадків сприймається як візуальний шум. Окремо представлені готові схематичні рішення по розміщенню вивісок. Правильный подход – это выработать единые правила на основании какого-то диалога и на основании анализа. Я хочу вас уверить в том, что это необратимый путь эволюции, да, мы должны развиваться, улучшаться. Эти правила рано или поздно в каком-либо формате будут приняты. На презентації було озвучено чимало питань щодо впровадження проєкту в реалії миколаївського життя. Але усі вони зводилися до одного – як скоро це може статися і за чий рахунок усе відбуватиметься. За приклад, брали Чернівці. Как метод регуляции они оповестили всех стейкхолдеров этих улиц, предпринимателей, тех, кто имеет вывески, о том, что был принят документ, что он разработан на самом деле с их же пожеланиями, но теперь у них есть полгода на то, чтобы изменить все согласно правилам размещения, согласно тем схемам, которые предложены исполкомом. І хоча миколаївці вже звикли до картатої реклами у будь-якій частині міста, гарно оформлені вулиці все одно приваблюють людей, а ті, в свою чергу, готові гуляти і витрачати гроші. Основна мета проєкту – зробити центр міста привабливим для кожного. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у Миколаївській інфекційній лікарні взимку хворим дітям доводилось обходитись без гарячої води. Тепер ситуація змінилась, адже медична установа придбала сонячні колектори. Подробиці знають наші кореспонденти.
Державний фонд регіонального розвитку при фінансуванні обласного бюджету придбав колектори, які за допомогою сонця виробляють електроенергію. І тепер у маленьких пацієнтів нарешті з'явилась тепла вода. До того ж, лікарня зможе заощаджувати на електроенергії близько 200 тисяч гривень на рік. Це дуже важливе питання. Ми 8 років працювали над цим питанням. Нарешті зробили проєкт і завдяки владі і обласному бюджету, і інвестиційному проєкту змогли втілити це в життя. Ну, це була і моя ідея, і влади, так що тут наші інтереси збіглися. Тепла вода в інфекційному відділенні вкрай важлива, адже мова йде про дезінфекцію апаратури, обслуговування медичного персоналу та, головне, догляд за хворими дітьми. Звісно, воду не треба гріти, ребенка помити, одразу наточили, і все, одразу ребенок чистенький, так що вода та гаряча, дуже важливо. Тепер же літом ми будемо економити на електроенергії, тобто бойлери ми не будемо використовувати, а будемо використовувати сонячну енергію і будемо гріти воду. Обладнання коштує 1,5 мільйона гривень. Зараз це єдиний проєкт по області за минулий рік, але у майбутньому обіцяють, що на одній лікарні не зупиняться. Наразі ми шукаємо можливості додаткові з обласного бюджету ці кошти виділити на енергоефективні заходи. І це буде цікавий великий проєкт. Я думаю, що до кінця року ми з вами побачимо не одне таке відкриття. Сергій Нетенко, телевізійні новини Миколаївщини. Освітній вікенд – все про освіту за кордоном, усі тонкощі процедури вступу та нюанси навчання насамперед в Європі. Миколаївці почули на семінарі. Участь безкоштовна, організувала захід освітня компанія «Адріан». Дарина Сімагіна – учениця 9 класу. Навчається в економічному ліцеї номер 2. Дівчина активно цікавиться іноземними мовами. Про семінар дізналась від друзів та, незважаючи на вихідний день, прийшла на захід. Я думаю, что такие мероприятия нужны, чтобы получить больше информации про обучение и чтобы решить, ну, дальнейшее свои решения продумать. Я хочу определиться со своим образованием, может, воспользуюсь каникулами, чтобы подучить языки и дальше обучаться за рубежом. На семінар зареєструвалось 50 учасників. Це не тільки учні старших класів та молодь, а й батьки, які планують відправити своїх дітей навчатися за кордоном. Насамперед, аби отримати якісну європейську освіту. Аби не розгубитися у виборі вишу, допомагають фахівці. В першу чергу ми будемо розказувати про різні аспекти образування за рубежом, починаючи від язикових курсів краткосрочних, там на 2 тижні Мальта, Кіпр, Великобританія, США, Канада, закінчуючи більш серйозним вищим образованням за рубежом в таких країнах, як ЄС, ну, в більш конкретно буде упор на ЄС, це Польща, Чехія, Австрія, Германія, також будемо розказувати об образуванні в Северній Америці, США, Канада. «Адріан» – це освітня компанія, створена в 2005 році. Основні сфери діяльності – це навчання англійській мові, послуги у сфері освіти за кордоном, організація програм молодіжного обміну в Канаді та США. Изначально начинали заниматься стажировками, отправляли ребят в США, была такая программа Work and Travel популярная. А последнее время мы стали развиваться как образовательная компания и развиваем свои продукты, это языковая школа, летние лагеря и так далее. Мы продолжаем заниматься направлением образования за рубежом. А это мероприятие называется образовательный викенд. Мы просто в свободной, непринужденной форме собираем жителей города, чтобы рассказать актуальную информацию про варианты образования за рубежом. Відтак, компанія зарекомендувала себе як надійного партнера для учасників програми Work Travel USA з 2010 року, також стала пропонувати послуги з освіти за кордоном, підписавши понад 100 договорів з навчальними закладами в країнах Північної Америки та Євросоюзу. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Хмирьова відбувся круглий стіл з питань торгівлі людьми. Організували захід правники. Серед запрошених – чиновники, громадські активісти та студентська молодь. Проблема работоргівлі продовжує бути актуальною. І на цьому наголошують організатори круглого столу. Сьогодні ми проводимо спільно з представниками органів виконавчої влади місцевого рівня, місцевого самоврядування та громадськими організаціями круглий стіл з питань протидії торгівлі людьми з метою того, щоб якось спільно зорганізувати свої дії,
щодо захисту прав тих громадян, які постраждали від цих дій незаконних, або з метою того, щоб попередити ці дії незаконні в подальшому. На засіданні проаналізували гендерну та вікову специфіку груп населення, що входять до зони ризику. За статистикою, близько 25% українців, які виїжджають за кордон, потрапляють у рабство. Ну, такі заходи дуже потрібні, оскільки чим більше людей буде задіяно у виявленні ідентифікації постраждалих від торгівлі людьми, чим більше людей буде обізнано з цього приводу, тим менше в нас буде постраждалих. На жаль, на цей час на Миколаївській області вже 13 осіб мають статус постраждалих від торгівлі людьми. Особливими гостями заходу стала молодь Миколаєва. Організатори впевнені, що саме від обізнаності та небайдужості молодого покоління залежатиме майбутнє країни. Такая активная жизненная позиция и очень интересная на самом деле. Тем более сотрудничаем, и я посчитала нужным, что это действительно необходимо. Організатори та учасники круглого столу сподіваються, що подібні заходи допоможуть змінити ситуацію. Вікторія Чернєвська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на часі новини культури у Миколаївському будинку художника відкрилась нова весняна виставка. Усього у виставковій залі представлено 62 роботи. Серед них портрети, натюрморти, пейзажі, маніністичні та архітектурні зображення. Тут зібрані роботи 28 митців. Серед них лише двоє не є членами Союзу художників. Виставка називається «Весільня». Ми кожного року відкриваємо виставку 8 марта. І, як правило, це автори у нас виступали жінки. Але в цьому році у нас була виставка київських художників, і ми по срокам її чуть-чуть продовжили. Весняна тематика не була основним критерієм формування виставки. Для організаторів головне, щоб картина раніше не виставлялася та була справжнім витвором мистецтва, що передавала думки та почуття митця. Древні люди – це любима робота, це така от складна і глибока тема. Там, поки я там її створювала, я там представляла, що це я живу там, в древні якісь там времена, коли люди мали можливість там, і способності полубогів там, жити під водою, там, літати в небесах і так далі. Роботи митців познайомлять гостей як з канонічними техніками живопису, так і відкриють таємницю новаторського авторського стилю. Організатори запрошують усіх охочих насолодитися розмаїттям жанрів, образів та кольорів, що наповнили виставкову залу «Дім художника» цієї весни. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Розширити свої знання у східному єдиноборстві. Сьогодні таку можливість мали всі клуби Айкідо Айкікай області. Зі столиці до Миколаєва завітав сенсей Ігор Шмигін. Вже 15-й рік поспіль, за доброю традицією, два рази на рік до Миколаєва з навчально-методичним семінаром приїздить Ігор Шмигін. Чоловік займається айкідо, айкікай понад 40 років і єдиний в Україні має шостий дан. День тренировки вопросов-ответов. Інструктора задають вопроси, які возникли у них на протяжении полгода-года между такими семінарами. Я стараюсь відповідати. Для мене? Ну, прежде всего, это встреча со своими друзьями и учениками и возможность поделиться с ними своей техникой. Семінар об'єднує всі вікові категорії, а це понад 50 спортсменів віком від 4 до 60 років. Это не драка, мы просто защищаемся. Там, ну, интересные приемы. Вот я и захотел пойти. Как обычная тренировка, только дольше и перемены есть. Часа 4 идет. Перед не меншими учасниками семінару, окрім набутих нових знань, відкриваються й інші можливості. На правах президента Асоціації айкідо України він осматрює учнів. Він їздить не тільки в Миколаїв, він їздить по всім обласним центрам України і, так сказати, з ревізії осматрює молоде покоління. Наступний візит Ігоря Шмигіна до Миколаєва відбудеться вже восени. Спортсмен обіцяє, що привезе багато цікавих технік. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж спортивної тематики не з порожніми руками, а з нагородами. Миколаївські спортсмени повернулися з міжнародного турніру зі змішаних єдиноборств ММА про Юкрейн – битва хрестоносців. Свідками нагородження переможців стали наші журналісти.
24 найсильніших спортсмена України та Білорусі зійшлися на арені у двобоях. Троє з них – миколаївці, і всі вони повернулися до рідного міста з перемогою. Наші ребята виступають на самому різному рівні, на чемпіонатах України, на чемпіонатах Європи, чемпіонатах міра, виступають в професіональних боях. Лицо нашого міста, лицо нашої області на всеукраїнській міжнародній арені. Вусал Ахметов – один із миколаївських переможців. Займається єдиноборством вже 5 років. Розповідає, що спорт змінив його життя. До занять боксом і ММА я дуже навіть такий хуліган був, чесно говоря. Я дрався на вулиці постійно, у мене така не дуже хороша репутація була. І от з тих пор, як я почав займатися, агресія пропала. От як-то все по-другому. Наразі збірна команди ММА «Клаб Миколаїв» готується до чемпіонату України серед молоді, який відбудеться 21 квітня у Тернополі. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'яталася ця субота, 18 березня. Я бажаю вам усього найкращого і до побачення.